Сьогодні 10 березня і станом на 8 годину об'єкти Южноукраїнської атомної станції працюють у штатному режимі. Зауважень до роботи обладнання та персоналу немає. Радіаційний фон на промисловому майданчику перебуває на рівні природних фонових значень і становить 12 сотих мікрозіверта на годину. Обстановка на території атомної станції та міста Супутника спокійна.